Іде об'єднання людей, об'єднує територіальні громади. Хто у цих людей спитав? Хочете ви чи не хочете? Хто порадився, їхню думку спитав? Взяли бумажку, написали, відправили і вирішили долю. Це що, 33-й рік? Це що, нова колективізація? Це таке ставлення до людей? Ви ж маніпулюєте зараз. Хто каже, що маніпуляція? Це не маніпуляція. Що маніпуляція? Отправили документ, підписали все. І що хочете, те й робіть.